19 вересня 2023 року в невеличкому мальовничому швейцарському містечку Сен-Гален розпочався судовий процес у справі колишнього бійця білоруського СОБРу Юрія Гаравського. Вирок силовику може стати переломним для історії Білорусі, бо має шанс встановити справедливість у справі, головних фігурантів якої не вдається притягнути до відповідальності майже чверть століття. У 99-му році у Мінську безслідно зникли троє опозиціонерів. Колишній міністр внутрішніх справ Юрій Захаренко, екс-очільник Центрвиборчкому Віктор Гончар і бізнесмен Анатолій Красовський. Кожен з них так чи інакше заважав незмінному очільнику Білорусі Олександру Лукашенку. Утім, свою причетність до цієї справи він не визнав. Очевидна і нахабна безкарність та відсутність покарання за ліквідацію політичних опонентів стали спусковим гачком для перетворення Лукашенка на жорстокого диктатора. Мене звати Софія Кожемник і це 12 хвилин про знищення опозиції в Білорусі. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки. Тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. Першою жертвою режиму Лукашенка став його колишній соратник Юрій Захаренко. На виборах першого президента Білорусі він входив до команди Олександра Лукашенка. У липні 94-го року, одразу після перемоги Лукашенка на виборах, був призначений на посаду міністра внутрішніх справ. Однак, уже в жовтні 1995-го Лукашенко відправив Захаренка у відставку. А у квітні того ж року колишній міністр був понижений у званні до полковника міліції та звільнений з МВС нібито за грубі фінансові порушення та недогляди в роботі. Після того Юрій Захаренко перейшов на бік опозиції. Він вступив до об'єднаної громадянської партії та став членом її політичного комітету. У лютому 98-го року очолив безпековий комітет у складі тіньового уряду. А навесні 99-го року колишній соратник Лукашенка брав активну участь в організованій опозицією кампанії з виборів президента. Входив до команди колишнього прем'єр-міністра Михайла Чигиря. Їздив країною, організовував групи зі збору підписів. Увечері 7 травня 99-го року Захаренко зник дорогою додому. Того фатального 1999 року це було не єдине таємниче зникнення опозиціонерів у Білорусі. У четвер увечері 16 вересня 1999 року політик Віктор Гончар і його товариш-бізнесмен Анатолій Красовський приїхали в лазню. Востаннє їх бачило о 22:35, коли обидва вийшли з будівлі і сіли в джип «Черокі», що належав підприємцю. Віктор Гончар теж був колишнім прибічником Олександра Лукашенка. Після перемоги на президентських виборах у 1994 році новообраний президент Білорусі призначив його віце-прем'єром. Та незабаром той почав критикувати Лукашенка. Тож дуже швидко Гончара зняли з посади. У 1996 році білоруський парламент обрав Гончара очільником Центральної виборчої комісії. Опозиційний політик не визнавав референдум, який давав Лукашенкові необмежену владу, та додавав ще 2 роки до президентського терміну. Всупереч чинній конституції Лукашенко замість Гончара на пост голови ЦВК призначив Лідію Єрмошину. Хоча референдум проходив із великими порушеннями і не був визнаний міжнародною спільнотою, Єрмошина затвердила його результати. Але Гончар не здався і почав збирати докази узурпації влади Лукашенком. І 19 вересня 1999 року обіцяв оприлюднити зібрані матеріали, на основі яких Лукашенку могли оголосити імпічмент. На думку соратників Гончара, це і стало фатальним для подальшої долі противника Лукашенка. 16 вересня 1999 року, за 3 дні до сенсаційного викриття фальсифікації волевиявлення, його разом з бізнесменом Красовським, який фінансував опозицію, викрали. На місці їхнього зникнення виявили уламки фари, сліди гальмування автівки бізнесмена та її зіткнення з деревом, а також плями крові Віктора Гончара. За фактом їхнього зникнення 16 вересня було порушено кримінальну справу. Наступного дня, 17 вересня 99-го року, прокуратура Білорусі також порушила кримінальну справу за фахом умисного вбивства Захаренка. 21 листопада 2000 року начальник головного управління кримінальної міліції, заступник міністра МВС генерал Микола Лопатик пише рапорт на ім'я міністра внутрішніх справ Володимира Наумова. У рапорті виконавцем викрадення та фізичного усунення зниклих він називає полковника МВС Дмитра Павліченка.
Фігурують у ньому також держсекретар Ради безпеки Білорусі Віктор Шейман та міністр внутрішніх справ із лютого 99-го до квітня 2000 року Юрій Сіваков. Рапорт на ім'я міністра Наумова написав і начальник СІЗО-1 УВС Міноблвиконкому полковник Олег Алкаєв. Він повідомив, що двічі за розпорядженням тодішнього міністра внутрішніх справ Юрія Сівакова видавав так званий розстрільний пістолет, який використовується при виконанні смертних вироків. У книзі обліку зброї для здійснення смертних вироків у СІЗО-1 було зроблено відповідні записи. Алкаєв пише, що вперше пістолет у нього попросили 30 квітня 99-го року. Повернули його за 2 тижні. Знову пістолет знадобився міністру 16 вересня. Повернули його через 2 дні. Згадує Алкаєв у червоний БМВ, який належав автопарку підрозділу СОБРу, і яким дуже часто користувався його командир Павліченко. Дмитра Павліченка затримали 23 листопада 2000 року, через 2 дні після рапорту Лопатика. Однак у СІЗО КДБ він провів лише кілька годин. Його випустили за особистим розпорядженням президента Лукашенка. На початку 2000-х років було оприлюднено документи, з яких випливало, що з опозиційними політиками та громадськими активістами розправився спеціально створений для цього ескадрон смерті. Про це повідомили слідчі білоруської прокуратури Олег Случик та Дмитро Петрушкевич, які попросили політичного притулку в США. За їхніми словами, в Білорусі було сформовано спецпідрозділ, який займався ліквідацією представників опозиції. Керував ним екс-міністр внутрішніх справ Юрій Сіваков, який на момент оприлюднення цієї заяви займався кадровою політикою в адміністрації президента Олександра Лукашенка. За словами слідчих, саме ескадрон смерті причетний до зникнення Захаренка, Гончара та Красовського. Утім, цієї інформації виявилося недостатньо, аби докопатися до істини. У лютому 2004 року підозрена на адресу керівництва Білорусі озвучила парламентська асамблея Ради Європи. У доповіді, підготовленій спецдоповідачем ПАРЕ по Білорусі Христосом Пургурідесом про зниклих людей у Білорусі, висловлювалися підозри, що влада може бути причетна до цих зникнень. Вивчивши всі обставини справ, він дійшов висновку, що Захаренка, Гончара та Красовського викрали та вбили бійці СОБРу під командуванням підполковника Дмитра Павличенка з відома керівництва країни. Таку версію поділяють і правозахисники та рідні зниклих, але довести її поки що не вдалося. У 2010 році лідери білоруської опозиції звернулися до Ради безпеки ООН з проханням розслідувати зникнення білоруських політиків та журналістів. За словами авторів документу, очільник Білорусі Олександр Лукашенко не створив умов для проведення достовірного та неупередженого розслідування цих справ та блокував спроби міжнародної спільноти дізнатися правду про долі зниклих. На думку представників опозиції та правозахисників, реальне розслідування цих гучних зникнень може відновитися лише у разі зміни існуючої влади. 17 грудня 2019 року «Німецька хвиля» опублікувала сенсаційне зізнання колишнього бійця СОБРу 41-річного Юрія Гаравського. У ньому йдеться, що 20 років тому він брав участь у викраденнях та вбивствах білоруських опозиціонерів, противників Лукашенка. Гаравський стверджує, що у 1999-2003 роках був бійцем СОБРу – спеціального загону швидкого реагування внутрішніх військ МВС Білорусі. За його словами, за наказом зверху, разом із колегами по службі, він брав участь у викраденні екс-міністра внутрішніх справ Білорусі Юрія Захаренка, екс-очільника Центру виборчкому Віктора Гончара та бізнесмена Анатолія Красовського, які підтримували білоруську опозицію. Свою причетність до вбивств заперечує. Каже, усіх трьох застрелив особисто Павліченко. У 2021 році білоруські правозахисники з центру В'ясна спільно з європейськими колегами з організації FIDH та Trial International за мотивами інтерв'ю колишнього бійця допомоглися порушення справи проти нього. Справу втікача Гаравського розглянув суд Швейцарії, бо її закони дозволяють використовувати ознаку екстериторіальності та розглядати події, що відбулися за її межами. Справу розглядали за статтею «Насильницьке зникнення». Вона з'явилася у Кримінальному кодексі Швейцарії у 2017 році. Вироків щодо неї ще не було. Причетність колишнього силовика до вбивств опозиційних суд
не розглядав, бо згідно зі швейцарськими законами прокуратура має право розслідувати лише вбивства, скоєні на території республіки за винятком геноциду чи злочинів проти людства. Суд над колишнім бійцем білоруського СОБРу Юрієм Гаравським розпочався у вересні цього року. А вже 28 вересня стало відомо, що Гаравського виправдали. Колишнього силовика визнали невинним за обома статтями – у насильницькому зникненні людей та у введенні правосуддя в оману. Олена Захаренко, дочка зниклого екс-міністра внутрішніх справ, одразу не вірила, що цей процес якимось чином змінить чи вплине на поточну політичну ситуацію в Білорусі. Однак вона була переконана, що судовий вирок Гаравському став би позитивним сигналом для подальшого розвитку країни. Не такий важливий термін для нього, як можливість з'ясувати, хто стоїть за цією гучною справою, хто відповідальний за злочини в моїй країні. Те, що відбувається в Білорусі сьогодні, це наслідок і результат того, що сталося у 99-му році, що забрало життя нашої родини і наше майбутнє. Казала дочка зниклого екс-міністра внутрішніх справ Білорусі Олена Захаренко. Жертвами диктаторського режиму Лукашенка стали не лише Юрій Захаренко, Віктор Гончар та Анатолій Красовський. Список зниклих безвісті та загиблих за дивних обставин налічує тисячі осіб. У той час, коли європейські експерти вивчають свідчення Юрія Гаравського про зникнення трьох опозиціонерів у 99-му році, у Білорусі продовжується розправа з політичними опонентами батьки. У листопаді 2022 року начебто від серцевого нападу помер 64-річний міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей, близький соратник Олександра Лукашенка. Чиновник був основним каналом спілкування Лукашенка із Заходом. Часто виконував делікатні доручення Кремля та вважався майстром інтриг. Ходили чутки, що Світлана Тихановська – його власний проєкт. Після смерті Макея з'явилася інформація, що його отруїли. Потім, що чиновник вчинив самогубство. У квітні 2023 року помер заступник міністра економіки Білорусі Сергій Міцянський. У Мінекономіки Білорусі зазначили, що він помер після тривалої хвороби. Варто зазначити, що чиновник був родом з України. У липні 2023 року на 47-му році життя помер міністр транспорту і комунікацій Білорусі Олексій Авраменко. Причина смерті наразі невідома. Влітку 2021 року чиновники внесли до санкційних списків ЄС, Канади, Швейцарії, Великої Британії та інших країн за причетність до примусової посадки літака «Рунеєр» з Романом Протасевичем на борту. Це були 12 хвилин. Мене звати Софія Кожемник. І якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайки, підписуйтесь на нас і обов'язково пишіть у коментарях. Чи вдасться притягнути до відповідальності справжніх винних у загибелі білоруських опозиціонерів? Ще побачимось!